Іванна Тарас – вчителька з Баразького ліцею номер 2 імені Івана Франка. Також вона є керівницею секції журналістики з Баразької філії Тернопільського відділення Малої академії наук України. У неї в руках буклет із завданнями квесту «Збараж на перехресті трьох культур», який розробила разом з учнями та вчителями. Квест – це пошукова гра, розповідає Іванна Тарас. Жінка каже, перед його створенням пройшла триденне навчання у Сокалі на Львівщині. Пропозиція надійшла від Тернопільського обласного відділення МАН України. Вона мене надзвичайно зацікавила, тому що мені, як педагогу-організатору, цікаво було написати квест, який би могли проходити не лише діти, учні мої, а й дорослі. Ліцеїстка Христина Бас каже, теж долучалася до створення квесту. Створюючи цей квест, теж дізналася дуже багато про наше місто, дуже багато деталей. Навіть коли ти гуляєш, ти стільки не помічаєш про місто і таких деталей, дрібничок. Квест історичними місцями та пам'ятками з Баража триває 1,5 години. Для того, щоб його пройти, екскурсовод не потрібен. Чому квест називається «Збараж на перехресті трьох культур»? Оскільки, власне, у трошки давніші часи в Збаражі, так як ми кажемо, вживалися три культури – польська, єврейська та українська. Учасники мандрують туристичними локаціями міста та перевіряють себе на знання історії. Тест квесту написаний у віршованій формі від імені будівничого замку Юрія Збараського. Красуються в саду при замковій алеї, дерев прадавніх рідкісних розкидані Помпеї, тут до горіха чорного праворуч ти прямуй, історії прадавньої могутній плин відчуй. Ліцеїстка Олександра Світлична розповідає, теж долучилася до створення квесту. Каже, проходила його разом з друзями. Одна з головних локацій, розповідає, Збараський замок. Збараський замок можна вважати такою туристичною, популярною візитівкою нашого міста. Тобто, як тільки сюди приїжджають туристи чи мої друзі, наприклад, з інших міст, завжди можна порадити завітати саме сюди в першу чергу. Ілюстрацію для квесту створила Оксана Павлова-Робота. Вона працює у ліцеї асистенткою вчителя. Каже, це її перший такий досвід. Найбільш важче створювалася мапа, сама мапа міста, тому що потрібно було зобразити малесенькі будівлі, правильно їх розмістити, підписати вулиці, щоб людям було легко проходити цей квест. Якщо правильно скласти гасло квесту, можна дістатися до скарбу. Це початка родинного гербу князів Збараських, захована в одній з історичних будівель Збаража. Вважають, що скарб потрібно забрати з собою. Насправді це не потрібно забирати з собою. Ми вмакаємо нашу печатку в чорнило. Для зручності я її закрию, нашу скриню, і, власне, на наше поле ми ставимо відтиск печатки. І ви маєте вже свідоцтво, що ви пройшли успішно наш квест. Квест уже встигли випробувати жителі громади та туристи, які приїжджають у місто, каже директорка ліцею Марія Багрій. Я надзвичайно тішуся, що проект дуже сильно зайшов в нашу громаду. І він настільки потужно збудив пласт саме культурознавства, саме краєзнавства, що дуже багато навіть наших гостей з радістю долучаються. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.